як вберегти та відновити українську культурну спадщину, обговорили представники цієї ж галузі Вітовського району. Розширена нарада за участі експертів відбулась в місцевій районній раді. Про що саме говорили на заході, довідувалися наші кореспонденти. Народні традиції, звичаї, фольклор – це далеко не все, що винищувалось радянською владою на теренах української держави. Понад 20 років незалежності знадобилось українцям, щоб оговтатись від комуністичного режиму. Звісно, зміни торкнулися і галузі культури. На нашій нараді розглядатимуться два важливих питання. Перше – це діяльність закладів культури у рамках децентралізації і існування об'єднаних територіальних громад. І друге – це необхідність збереження і опису нематеріальної культурної спадщини. Завідувачі сільських будинків культури, директори дитячих музичних шкіл та інші представники галузі обговорили ті зміни, що зазнали заклади у зв'язку з децентралізацією. Саме головне питання в області – це формування об'єднаних територіальних громад. Дуже багато питань, що стосуються закладів культури, як передавати, як фонди бібліотечні зберегти, як музичні школи зберегти. Тому сьогодні саме в нашому Вітовському районі ці питання будуть розглядатися, вони найактуальніші. Децентралізація та об'єднання територіальних громад вже приносять перші результати в розвитку галузі культури. Пройшло небагато часу з моменту об'єднання територіальних громад, але працювати стало цікавіше, тому що ми працюємо не лише на наше селище, а на об'єднану громаду. Нещодавно було спільне свято Масляної, де зібралось три селища, три директора будинків культури і зробили гарне, цікаве, велике свято для громади. Якщо для збереження будинків культури та інших подібних закладів необхідно лише фінансування, то з нематеріальною спадщиною ситуація складніша, адже з часом те, що передається з вуст в уста, може зазнавати значних змін. Ми зайнялися питаннями збереження нематеріальної культурної спадщини, бо це є наша самобутність, це є культура нашого народу, яку ми повинні зберегти, популяризувати. Наразі в умовах незалежної держави гостро стоїть питання відродження нації та звичаїв, а діючим засобом для цього слугує формування у людини національної гідності та гордості за свою вітчизну. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.